Сьогодні третій день, як у світі тривають масові заходи з вимогою до Росії припинити війну проти України. За два попередні дні вони відбулися приблизно у 200 міст світу, зокрема у країнах Балтії, Великій Британії, Італії, Німеччині, Канаді, Польщі, Сполучених Штатах, Чехії. Участь у них беруть і українці, які змушені були полишити домівки через російську окупацію, і громадяни інших країн, солідарні з нашим народом. Вони виходять до російських посольств, влаштовують мітинги на центральних вулицях міст. У деяких європейських столицях встановили розтрощені російські танки. Визначні пам'ятки світу на знак підтримки підсвічують кольорами українського прапора. Сьогодні заходи триватимуть, зокрема акції заплановані у Сполучених Штатах та Італії.